Понад 100 тисяч бронежилетів та захисної амуніції. Саме стільки виготовив та безкоштовно відправив на передову з початку повномасштабного вторгнення Львівський оборонний кластер. Виробники броні з різних областей України об'єднались, аби разом наближати перемогу. 24 лютого вся наша команда зустріла в Харкові, тому що ми працювали, ми виконували замовлення Міністерства оборони України. Але зрозуміло стало, що в Харкові це більше неможливо. Ми відкрили всі склади, все, що в нас зберігалося на той час, готова продукція. Ми її просто зателефонували знайомим, сказали, забирайте. А самі командою переїхали до Львова. На новому місці волонтери одразу взялися до роботи, запустили виробництво бронежилетів у промислових масштабах. До команди харків'ян долучилися львівські бізнесмени, волонтери, експерти з балістики і тактичного спорядження. Бронежилети ми всі тестували. Ми повністю зробили лабораторію, яка відповідає всім стандартам. Повністю відтворили всі умови, які передбачає стандарт, для того, щоб ми могли випробувати кожну партію, яка до нас приїжджає. Львівський оборонний кластер забезпечує бронею військових, медиків, рятувальників, поліцейських, цивільних і навіть дітей. Підприємці-волонтери розробили захисну амуніцію для кількох вікових груп. Собівартість евакуаційного комплекту – $550, а важить він 2-3 кілограми. В основі цього бронежилета є балістичний поліетилен, який укладений в декілька десятків шарів. І він фактично виконує роль протиуламкового захисту. Евакуаційні дитячі комплекти розробники броні передали і «Білим янголам» – спеціальному підрозділу Нацполіції. Адже ті рятують людей з прифронтових територій, евакуюють цілі родини з домашніми улюбленцями. Ми її називаємо. Куколку як називаємо? Лялька. Лялька. Діти реагували на ці бронежилети досить позитивно. Вони ж такі яскраві, помаранчевого кольору, і каски. Їм було дуже цікаво, і плюс до цього їм було цікаво на себе це приміряти. Ми вивозили сім'ї з дітьми, і наступного дня або там через декілька днів в їхні домівки прилітали снаряди і повністю зруйновані будинки. Такі були і в Бахмуті, і в Торецьку були випадки, і в Авдіївці. Хвилини, коли життя ділиться на до і після, між цивільними і їхніми рятівниками зароджується міцний зв'язок, який вони підтримують і після евакуації. Квіточка. Квіточка. Одна родина, з якої евакуювали з Ломанської громади, вони покликали бути хрещеними цієї дитині. І наші білі янголи брали відрядження і виїжджали в місце евакуації, коли родина переїхала на Закарпатську область, і хрестили дитину. Наразі Львівський оборонний кластер – єдина організація у світі, яка серійно виготовляє дитячі бронежилети. Є у них і кілька соціальних проєктів. У нас є такий проєкт. Ми займаємось тим, щоб допомогти в реабілітації діточок, які отримали військові поранення. Ми зараз реконструюємо Охматдіт, корпус для відділення для реабілітації дітей з військовими ампутаціями, пораненнями, тому що це наше майбутнє. У планах і реабілітація військових після демобілізації, зокрема, допомога у їхньому працевлаштуванні. Працюємо для перемоги, і люди, які засновували Львівський оборонний кластер, це приклад отакої колаборації абсолютно різних по своєму напрямку і по своїй діяльності людей, професіоналів. Величезно подяка вам за передані бронежилети. Кожна ваша допомога наближає нас до перемоги.